Зловити мить та побачити зміст фото. Саме про це будемо говорити з гостю, яка прийшла до нашої студії. Це Юлія Бердо, фотографка. І, звичайно, ми раді, що Юля в нашій студії. Фото у вас неймовірні такого космічного змісту, я би сказала так. Тому що ви бачите модель, ви бачите ту ситуацію, яка є. І можете дати і показати усе, як це повинно бути, особливо в глянці. Глянцевий формат. Да, да. І чому саме такий складний формат ви для себе обрали, його ж треба дотримати і треба все виважити, а це складна робота. Вибачте, а якщо я буду російською мовою, будь це ласка, нормально, так? Можна. Добре. Глянец, чому? Потому что, честно говоря, мне кажется, что это еще с детства мне нравились глянцевые какие-то фотографии. Вот даже я помню то время, когда мама моя приносила каталоги Avon, Oriflame, там были помимо косметики какие-то фотографии именно моделей, которые, ну, якобы там наносится этот продукт. И мне очень нравились именно фотографии больше, чем сами продукты. Ну да, конечно, было приятно понюхать вот эти все запахи тоже, тактильные ощущения, но фотографии были там очень красивые, нереальные, с профессиональными моделями, и выглядели потрясающе. І ви після того почали розбиратися, як же зробити такий знімок. Ну, кажуть, що для такого знімку треба багато чого, і не всі фотографи беруться за таку справу. А ви? А ви взялись? Ну, це теж було не одразу. Починала я все одно з малого, як говориться. Я почала фотографувати друзів, подруга у мене є краща. Ми з нею постійно куди-то ходили, постійно щось там пробували фотографувати на фоні зданий неінтересних, путешествий. В путешествиях разные места интересные по городу находили. И как-то вот все это пошло. Я поняла, что мне надо расширять круг знакомых, круг друзей. И со временем я вспомнила о том, что мне понравилась глянцевая фотография. Нравилась когда-то глянцевая фотография. И начала развиваться в этом направлении. Ну, естественно, еще немножко тренды повлияли, которые вот сейчас вот появляются. И как-то вот... Ну, вы знаете, насправді, кожен фотограф, він мріє просто робити глянець. Для фотографів, які використовують техніку, у яких є вже набір, ну, такий класичний, який повинен бути. Ну, там, світло, так, це об'єктиви, усе, що треба для гарного знімку, і можуть виходити, можливо, на світловий день, теж дивляться, які там години, так? Їм важливо показати усе, що вони бачать очима, так? Тому що очі і об'єктив – це різні речі. Він не передає те, що треба. Як ви навчилися передачі от самому формату і кадру, знімку? Ну, точно так же, постепенно, все очень было, я самостоятельно всему училась, по факту. Это YouTube, это много информации из разных источников, это какие-то купленные тоже небольшие курсы, и, естественно, по чуть-чуть эти знания накапливались. Вот. Со временем у меня еще появился парень, он тоже фотограф, и как-то вот мы вместе начали больше прогрессировать, он больше бьюти-съемкой занимался. В данный момент он пилот дрона. Вообще абсолютно другое. Бачите, кожен для себе обирає свій шлях. Да, ви для себе ось такий обрали, і пішло, і вам це сподобалось. Мені понравилось. Ми зараз бачимо ті роботи, якими ви можете пишатися, тому що це справді роботи високого рівня. Юль, ви могли би про них трохи розповісти, чому така задумка. Багато фотографів намагаються копіювати інших і часто дивляться, і, знаєте, як то кажуть, копіювати – це добре, але для якогось етапу, можливо, щоб поки навчитися, потім треба своє. Так, согласна. Звісно, воно завжди починається з копірування когось. Навіть банально ти можеш шукати десь в інтернеті якісь ідеї, і на основі цих ідей щось вже свое появляется, со временем это видение укрепляется и укрепляется, и в конце ты уже понимаешь, что ты готов выдать какой-то результат. От дивіться, ми зараз бачимо такі яскраві, неймовірно класні знімки, вони потім допрацьовуються, так? Конечно, да, это обработка. От тут же колір ми бачимо, що ви діставали і глибокі кольори, там, де є синій, там синій додавали, так? Юль, а як взагалі працюєте ви? Тобто ви, я
я так зрозуміла, що поки вчилися, то це був той етап. А зараз ви вже професійно можете видавати своє авторське бачення. Да. На самом деле, мне кажется, что обрабатывать я начала чуть раньше даже, чем фотографировать. Еще со времен школы я уже любила там что-то в фотошопе покрутить, что-то вот попробовать новое. И как-то вот с фотошопом у меня довольно-таки тесно связана была деятельность. Со временем я начала больше и больше обрабатывать, и в какой-то момент наступил переломный этап. Я поняла, что сейчас я или меняю обработку, меняю видение, меняю все, или же я дальше не буду никак прогрессировать. И я начала больше смотреть каких-то вот других мастеров своего дела, тоже других фотографов, и поняла одну фразу, то, что никаких правил не существует, они все у тебя в голове. Как хочешь, так и обрабатывай, как хочешь, так и фотографируй. У тебя есть база, и от нее отталкивайся. Вот. И это дало мне большой толчок, и где-то в течение года я намного сильнее поменяла свой стиль. А бачите, що виходить? Дуже проста істина. Ти можеш напрацювати, так, а потім ти будь собою. Все. Більше нічого. І це працює в усіх сферах. Да. Тобто спочатку йде как бы класика. Я вважаю, що ази должны знати всі: композиція, світ, тінь, цвіт, обов'язково вся ця робота. Но в дальнейшем ты ищешь себя, свой стиль, особенно как фотограф, и сейчас это очень важно, иметь свой стиль, иначе ты не будешь ни от кого другого отличаться. И как-то со временем я тоже нашла свой стиль, вот именно то направление, в котором хочу двигаться. І мені дало це багато очень. Юль, от якщо ми так скажемо, ось той розглянемо жанр, в якому ви працюєте, ось такий глянцевий підхід, що він в собі повинен тримати і на що ви орієнтуєтесь в ньому? Ну, наприклад, тобто це треба перед съемкой, то есть договориться, нет, сначала идея, то есть тебе надо разработать идею, подумать, что для этого нужно, то есть одежда, образ какой-то, макияж должен быть, потом прочие нюансы, реквизит, возможно, локация, за локацию тоже надо узнать, договориться, вот, все эти вот моменты, договориться, найти модель, к примеру, вот, чтобы все вот срослось воедино, вот, выбраться, провести съемку, так, чтобы она была, опять же, еще перед съемкой обязательно найти примеры, плюс-минус, чтобы хотя бы позы были, ракурсы, или же я иногда делаю раскадровки, зарисовки от руки. Ничего себе, да, так серьезно? Да, ну какие-то простые, но чтобы я все по плану сделала. Да. Ну, такие подход, сценарный подход у вас. Да, сценарный, да. Вот именно поэтому частенько вот я свои фотографии ассоциирую больше с каким-то кинематографичным стилем, он какой-то вот мне больше всего близок. Ну вы так працюете, как працюют видеооператоры или журналисты, например, так, когда они сначала все себе разметили, так, разработали план, а потом поехали и начали уже работать. Без этого не будет работы. В голове держать склад. Мне можно, конечно, выйти, выбраться, там, какую-то спонтанную съемку сделать, но понятное дело, результат будет не такой профессиональный, он не будет настолько крутой. Так, и вы же готуетесь. Да, да. Звичайно, это очень важно, приготовить для себя и знать, что ты будешь делать, какой наступный крок, и что все ты сделал, так, вистачило часу. Тобто уже какие-то, знаете, подготовка по таймингу, уже працює. Да, вот плюс-минус она есть, да, но все равно какие-то есть рамки, то есть, и после этого обязательно постпродакшн, это обработка, надо определиться с обработкой. Милуюся вашими фото. Настільки класні. Такі кольори, які дуже рідко фотографи беруть до уваги. Ну, саме от таке от враження, що ви десь, не знаю, десь це побачили, і воно перекликається, звісно ж, з фарбами, які є у природі, які зустрічаються, але воно таке насичене все, дуже гарне. Ну, класно все це виходить у вас. Юль, а чи намагалися ви далі йти, і що я маю на увазі, не просто знімати, а десь, можливо, брати участь у конкурсах? У вас в журналах, ваші роботи беруть журнали, це вже перемога. Так, якщо чесно, здесь с конкурсами такой момент, я даже не могу их найти на данный момент, действительно какие-то достойные конкурсы, в которые хотелось бы податься, то есть можно было бы в какую-то галерею дать фотографии, но сейчас с коронавирусом я не знаю, насколько это реально. Ну так, але в будущем хотелось бы, конечно. Все одно це треба робити, тому що показувати свої роботи повинен кожен майстер, і це буде для нього результат, і для глядача, тому що
що глядач повинен бачити, на чомусь теж виховуватися. Да, так? Да, ми да, не да, просто да. дивимося, ми повинні набирати і набирати смак обов'язково, дивитися, що краще, що гірше, що більше підходить. Багато у вас таких дуже класних робіт, коли ми бачимо десь об'єм, десь бачимо фактуру. Ось з цим вам доводиться працювати, мабуть, найбільше, так? Да, і об'єм, і фактура, і як-то підчеркнути саму ідею. Цвіт для мене дуже важливий. Тобто, він должен, навіть якщо чорно-білий, то це має бути якийсь характер, це якась емоція, це якась, вот, я не знаю, ну, от ти смотришь і розумієш, що какое-то фото не просто фото, сделанное наобум, а оно было сделано со смыслом. И в дальнейшем я хочу именно делать какой-то концептуальный стиль, какой-то концептуальный арт. Вот, это наиболее мне близко. Из тех, кто вы говорили насчет того, кто меня вдохновляет, да? Кто да. так, справді? На самом деле, очень много. Мне нравится и из Украины, и из России. Есть несколько и за границей. Есть, например, в Украине, в Днепропетровске у нас фотограф есть, Гера Губанов, мне нравятся его работы. Есть Макс Задорожний, нравятся работы. Потом Лера Допищук или Дарищук, я не помню точно. Київський, ну, черкаський фотограф. Кого ви назвали, то були в нашій студії да, також да. люди. Ми знаємо, що вони справді дуже класно бачать. І да, у них свій стиль. У них ви свій інше, стиль. Ви взяли інше до уваги, да. і у вас виходить по-своєму. І це дуже добре, коли кожен майстер відрізняється да, і да, має да. свій характер, свої риси. З приводу такого об'єму, з приводу перспективи, теж хотіла вас запитати, у вас є багато робіт там, де всі дотримані правила. Да, да, да. Чи ви вчилися художньому мистецтву? Да. Чи було таке в вашому житті? Да, да. Ну, я з дитинства, в принципі, рисую, і как-то мне это всегда было близко. Я всегда знала, что я пойду по творческому пути, хотя образование высшее у меня инженерное, на удивление. Вот. Ну, все еще треба для фотографа, так? Разобраться да, с техникой. Вот, да, вот именно. Как бы логика у тебя появилась. Спустя 6 лет обучения у меня появилась логика, действительно. Ее раньше не было, теперь есть. Я училась в художественной школе. Позже, после этого я пошла на курсы рисования при академии, при своей. Ну, і потім пішла вчитися вже. Ну, от бачите, скільки всього ви зробили для того, щоб стати фотографом. Да. І ще паралельно, поки я вчилась в університеті, я вже почала фотографічну діяльність. Вже поняла, що іменно це мене привлекає. Так, чорно-білі фотографії, вони повинні бути зі змістом, да, от да, ми да. про це вже сказали. Так, да. це якась ідея, якась повинна бути просто неймовірна, тому що зараз є багато всього. Да. І вам треба вирізнятися від інших. Согласна. І зробити щось те, що є на душі. Чи достатньо у вас досвіду, щоб показувати ну, от те, що справді буде хвилювати. Вот на самом деле, раньше я всегда считала, что мне не хватает опыта. Я слишком маленькая. Вот я еще не доросла. Сейчас мне уже 23, скоро 24. Я понимаю, что я уже скоро перерасту тот возраст, когда пора стартовать круто. То есть у меня уже тот самый период, когда люди вот так вот раз уже поднимаются очень мощно, и ты удивляешься их творчеством, насколько они крутые. Ну, насправді, то таке питання було трохи провокаційне, тому що я знаю, що ви достатньо вже маєте всього, напрацювали багато всього, є досвід, але справді, щоб з кожним роком цей досвід ставав більш розвинутішим, так, більш кращим, для вас, то можна все життя над цим працювати. Конечно, його ти всю жизнь завжди учишься. Буде недостатньо. Да, ти всю жизнь учишся, ти всю жизнь сомневаєшся. І я банально скажу, що на першу зйомку я нервничала, коли їхала, що на останню я буду нервничати і їхати. Ну, на останню. Не знаю, коли моя буде останню, надіюсь, що ніколи. Поэтому ти всю жизнь учишся, кожен день фотографія – це таке направлення, коли ти кожен день учишся чому-то новому, банально з різних істочників, ти можеш пройти обучення, можешь зайти в интернет, можешь найти какую-то фото и проанализировать, можешь открыть свои старые и понять, в чем были ошибки. А, ось так с моделями працювати, мне здається, с ними дуже складно працювати. Она, кстати, эта девушка тоже фотограф, моя коллега, да. Ну все тоже одно, якщо фотографи, може вони знають, розуміють, а якщо ні, то треба ж її посадити правильно. Конечно, да, бывают люди абсолютно, они говорят, я не знаю, что мне делать. Я говорю,
Доверься, перед тобой профессионал. Все сейчас будет хорошо. Начинаем мы всегда все с беседы, ну, любую съемку с беседы. И потихоньку, вот постепенно, когда я немножко узнаю человека, уже знаю его какие-то струны души, могу зацепиться, он расслабляется, и потом мы уже начинаем фотографироваться. Клас! Це ж виходить, щоб ви кожну людину отак пізнаєте показуєте щось таке добре. Дуже насичені знімки. І знаєте, от я не побачила жодної світлини з негативом. Ну, з якимось, знаєте, такі якими є ж фотографи, да, так, які беруть собі за основу мінус нашого життя, не плюси, якийсь ну, там, сюжет, який там, всіх повинен зачепити. Ну, це справді, це теж мистецтво, але ви іншого направлення фотографка, і ви обрали для себе лише позитив, так? Да, я рішила, що я повинна відображати краще якісь грані нашого світу. Зачем, якщо і так вистачає цієї серости, этого всего вот такого ужасного. Ты выходишь на улицу, видишь, насколько разрушенные дома, настолько грязный асфальт, и просто расстраиваешься из-за всего. Это бедных людей. Вот, и думаешь, что почему бы не сделать этот мир чуть-чуть лучше своим творчеством? И как-то вдохновить кого-то еще. Юль, я думаю, що у вас все це вже вийшло, а буде виходити ще краще, тож прикрашайте цей світ з радістю, робіть це, і така мила дівчина, справді, Юлія Бордо сьогодні була в нашій студії, фотографка, ми подивились неймовірні світлини, неймовірні ваші роботи, хочеться вам бажати успіху, нехай все буде так, як ви цього хочете, і справді, міжнародні виставки, ті фестивалі, на які, можливо, вдасться вам потрапити після карантину, то хочеться, щоб все це було у вашому житті, і працювати, працювати, і надихати інших, звичайно ж. Ну, ми всім вам бажаємо настрою, бажаємо позитиву, нехай кожен день приносить радість та щастя. Залишайтеся з відкритим, а ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.